У Сполучених Штатах пройшли перегони на унітазах. Такі нестандартні змагання у Балтиморі, штат Меріленд, проводять щороку. В дні фестивалю сюди з'їжджаються сотні дивних транспортних засобів. Американці створюють свої туалети на колесах, власноруч з велосипедів та болідів, прикрашають веселою символікою і навіть збираються в команди. А тим, у кого не знайшлося зайвого унітаза, їх позичають організатори змагань.